Якщо ви побачите, як Шевченко малював пейзажні речі, ви ніколи не приплутаєте Шевченка з кимось іншим. Але тут інша місія, яку ми недооцінюємо. Я ще раз кажу, що він же працював в історико-графічній комісії. Значить, це записати, замалювати, знайти об'єкт. І, до речі, ми завдячуємо Шевченку, що є маса речей, яких ми не знаємо. Затоплені села, наприклад, Юнище, Андруші, в Канівському водосховищі та далі. Так ми ж бачимо, як вони виглядали. Шевченко в 59-му, там чи вже пізніше зрозумів, що треба займатися просвітою. Тобто він зрозумів, що і в нас зараз проблема наша. Що маніпулюватимуть якісь там неправильні люди, якщо не будуть освічені. І ми недооцінюємо цю просвітницьку місію Шевченка, що він нам підказує, друзі, просвіта, щоб кожен Дивіться на дітей, починаєте з них, починаєте. Так, так.